Слава Ісусу Христу! Святом! Нашим воїнам, захисникам батьківщини, нашим братам і сестрам, українцям по всьому світу розпорошені і всім нашим славним батьківщинам. З вікна я завжди бачу колокола все. І як грохнуло, мені залетіло в кухню, у вікно, а я сиділа за столом, їла. Я втекла оттуда, втекла, а тоді, коли вже шум ушов, я прийшла на кухню, зразу глянула сюди. Я поняла, що церкву розбили. Разрыв зашел, волна шла, и тут две девочки погибли, которые на гитаре играли, это самая помощь давали солдатикам нашим. Ну и осколки сильно шлетели, и мужчина погиб, и еще кто-то. И мне звонит наша прихожанка и каже, отченьку, взрывали наш храм. Из него была, зарешилась тільки ця стіна, і цей фронтон, ця стіна, тут у нас теж гарний був такий фронтон. От наподобі, як Суботівська церква на номіналі 5 гривень. От чомусь нагадувало. І районна рада, видно, вирішила, щоб якийсь тут в цьому районі був порядочок. І архітектор привезла мене і вказала на це місце. Ну і так воно почалося в 2003 році. Потім почали трапезну, потім дзвіницю, паркан. І до 2008 року навіть не вірилося, у це все, що ви бачите, вже було завершено. Тут у нас була дуже гарна старовинна ікона в таким фігурнім обкладі Ісуса Христа. Це колись під уже розпад Радянського Союзу хтось викинув посадку. І жіночка йшла на дачу і побачила, і пообзиралася, побоялася ще Радянський Союз був. Чи ніхто не бачить, зняла з себе ковтину, прикрила і вечором її занесла додому. І коли ми храм уже перед відкриттям, вона принесла і віддала на наш храм. Коли оце от світильники вверх падав, воно ж все потянуло туди. І цю ікону теж знищило. Ці підсвічники були погнуті. Це вже хлопці поремонтували. Ще от недавно дві жіночки йдуть, а я вийшов до машини. А вони йдуть і кажуть, а зачем тут ця Розконнічеська церква? Як хорошо було, що її уничтожили. Де у людей совість? Ще дуже багато роботи коло нашої дзвіннички. Вона так з надвору не видно, але всередині там все було так гарно під євро. Покрашено, пластикові потолочки були, все пооблітало, все знищено, все потріскано. Це наша колокольня. Витражі були дуже красиві до розрухи. Після всього, що відбувало, тріщини, все, було дуже страшно підніматися на колокольню. Ну, потім немножко, як би, со временем все це пройшло. Зараз дзвонимо, стараємося, щоб люди слышали звони, приходили в церковь.
закрывали вот это окошки вот эти маленькие, они были все разгромлены, и оттуда, ну как дождь или вот это вот снег, оно все шло сюда. А у нас же второй раз был прилет. И знаете, как текала я отсюда, какой страх был. 8 часов пришла на работу. Ну, как обычно, поубирать, слышу это самое, выхожу с трапезной, а вот оттуда вот такой фейерверк, как салюты, ну, это шахеды. Разбило здесь опять стекла в колокольне, опять по новой вставляли. Я не сподівався ласки Божої. Хто б подумав, що ми за рік відбудуємо цей храм. Допомагала трошки єпархія наша. Владика старався, привертав жертводавців. Допомагали деякі священники з нашої єпархії, жертводавці. Приїжджали навіть люди, таких, які я ніколи в вічі не бачив. Господи, помилуй! Мій святою пречистою, приблагословеною, славною владичцю, нашу Богородицю. От ви бачили, там вся цегла з храму, ми все то перечислили. Може настане мирний час і може комусь людям пригодиться мало лише, бо відбудовувати треба дуже багато.